Це Хмельницький міський центр зайнятості. Олена Вітяз разом із сином прийшла сюди подавати заяви з призначення допомоги з безробіття. Жінка каже, раніше працювала за кордоном. Додому повернулася у сини. Всю зиму школу. Вже прийшла навіть на біржу труда писати заяву, тому що поки нічого, все закрито, все немає, нічого, вже жити нема на що, і взагалі квартиру платити нема на що. Просто я вже не знаю, я вже відчаї. Про пропозицію роботи за кордоном каже. Якщо на Україні буде можливість працювати і заробляти достойно, щоб оплачувати своє життя, то, звичайно, я би краще працювала. Каже, сина звільнили перед самим карантином. Прямо перед самим карантином звільнили, влаштувався в магазині. Марія Глобчак працює головним спеціалістом відділу ринкового та метрологічного нагляду головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Каже, нову роботу знайшла у період карантину. За освітою я комп'ютерні системи обслуговування і автоматика комп'ютерних систем. Досвід роботи у мене державна служба. На вакансії державної служби я зареєструвалася, подала заяву сюди в головне управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Відповідно, пройшла конкурс на посаду відділ ринкового та метрологічного нагляду. З початку карантину кількість шукачів роботи і осіб, які бажають отримати допомогу по безробіттю, у Хмельницький міський центр зайнятості збільшилася. Майже 750 осіб отримали статус безробітного. Я не можу сказати, що це особи, які втратили роботу через те, що карантин почався. Насправді ж частка тих людей, які звільнилися в період карантину, не є такою великою. До центру зайнятості звертаються і ті особи, які з певних причин або офіційно не працювали, або не перебували в трудових відносинах. На жаль, центру зайнятості не вдалося багато працевлаштувати. На сьогоднішній день це близько 40 осіб. Карантин вплинув серйозно і на ринок праці області. Сильно вдарило в першу чергу по малому і середньому бізнесу. За період карантину ми маємо 3,5 тисячі людей, які якраз цей період, які подали заявки, і це більше майже на 50%, ніж за попередній період минулого року. В основному звертаються ті люди, які були звільнені вже в 2020 році. Сергій Черешня додає, кількість пропонованих вакансій зменшилась двічі. 2347 звільнилося. Можливості працевлаштування в умовах карантину є. В період карантину нам вдалося працевлаштувати більше 2200 чоловік. В основному це працевлаштування відбувається в сільськогосподарській сфері. Все, що стосується посівної компанії, урожаю, але є і багато звернень. І для швейників є багато вакансій, від роботодавців пошта надала, і кур'єрські служби є вакансії. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.